Питають, де взяти відра. Вийшли, видали лимончика, до відра, клійонки, що хочеш. Курочка, ряба, я готова, дивилася. На привозі, я ж кажу, тут можна купити все. Я надіваю перчатки, тому що ми кожен неділю розбіжу, треба говорити, до чого у нас м'ясо. Йдемо в м'ясний корпус, ми з булочного вийшли, ми з ним пішли. І буде, а я йшла, м'ясо в руки взяла. Зараз я йду задом, я ще й навернуся один раз. Так що, мої хорошенькі. Ви наша опора. Я тебе почати, знаєш що? Ну я ж покажу маску на Новий год, яка у мене буде. Хочеш побачити? А? Хочеш побачити? Зараз побачиш. Добрий день. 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 Людочка! Петитніка. Добрий день. Ти що, вже приїхали? Так. Боже, з корабля на вал. Женщина. Взяла руки мою дальше. По чому тягаю? Задняя часть 162. Ну она вот с ногой совсем. Вот это 161 килограмм. Это если брать, это 120. Потому что смотрите, тут есть два изменения силу. 121 килограмм. Так. Идемте так. А это что у нас? Пані лягає кроса. Это ребра. Вот сегодня Витька є, зараз обидеться. Ні, ми до Вітьки йдемо, Вітька, це само собою. Зараз побачимо. Взяла в руки, мати, пані лягла і кроса. Так, беріть, бачи, Любовна, своє. Добрий день. Добрий день. Йде, Так, Леся, ну що? Ні, подожди, Леся. Так. Начнемо по традиції. По традиції починаємо ми з новогодньої маски. Якщо хто думає, яким бути на Новий год, то я буду клюшкою. Дивилася, тут папача. Ні, ну я не зійшла з ума, ні, ну я в ролі, я ще з ролі, мабуть, не вийшла. Слухайте, а ось так ось так подіймаємо. Це маленька, це для тебе. Хто така не... Що ти? Для маленьких. Це маленька така. Що ти? Це ти кривилась, це свинка. Так, йдемо сюди. Значить, оба. По чому ти хочеш? Хвост 90 гривень кілограм. Ага, 90 гривень. Борщ, холодець і так далі, і тому подобне. Дивіться, вона аж грає. По чому м'ясо? Ціна мінялася? Чуть-чуть піднялася, чуть-чуть буквально. 250 лопаточка. Дивіться, якщо хтось хоче заказати, 0,63, 852, 55, 15. Людмила, старий м'ясний корпус. І цей хвостик? Отакий, даєш такий. І якщо там хто, це саме, отак прямо. Мотильнути один раз, по губкам вже багато не говорили. Ми добрі дівчатки. Оба, язичок. По чому язичок? Так, язичок чуть піднявся, 380 гривень. Скільки можна? Ну, телячок, кидайте. Так, телячок. Кстати, мальчик приходив від вас. Та й мало, дивіться, не треба, вони в мене 270 гривень виходять. Отакий обалденно класний язичок. Дивіться. Ну, це делікатес дівчатки. Ну, так. Тепер дивіться, по чому ця красота у нас? 200 гривень кілограм, шийний антрикот. Диви, воно прямо береш. Диви, ось він. 200, що ви сказали? 200 гривень кілограм. Ага. Ось така біточна, красива часть. І шейна. Я хочу вам сказати, що в цій жінці все собі жив. Ну, при вас мальчик все розділив, Лесь. Да, от все при вас. Ну, тут все. Дивіться, а оце таке на косточку. 150, можна 140, дівчатки. Подивіться, дві штучки, оце раді інтересно. Ну, борщ. Дивіться, все перед вами, щоб ви не казали. Навіть по 140. 105 за 100. 100 гривень, два отакі куска, де можна наварити, що хочеш. Одним словом, ви знаєте, красиву жіночку, вона знаходиться в м'ясному корпусі, де можна купити обалденну вкусну говядину. Собачкам косточки я зараз візьму. Ви їдете сьогодні на... Так, все, я ж приготовлю. Спасибо. Вася принесе. Дівчинка дає теж на храм. Дякую. Добрий день. Доброго дня. Дякую вам. Боже, а тут, конечно, ми прийшли на когось, дивіться. Що ти хочеш купити? Галяша. Боже, а ви знаєте, ось цю галяшу кинути в 20-літрову каструлю, зверти борща, так? Так. Буде. Скільки от ціла стоїть? Ану скажіть, ну скільки от ціла стоїть? Ану йдемо на це, подивимося, скільки виходить ціла? М'яс 3,465. Так. 277 гривень. Оце на 277 гривень? Серйозно? Да. Це по 80 гривень кілограм? Да. А ну дайте сюди. Та ти що холодця, Леся? Дивися, на скільки на 200? На 280 гривень виходить. А в духовці запитати. Леся, що ж тобі рецепт скажу? Так, по чому сьогодні сало свіженьке? 150. Дівочки, дивіться, впереді йде зима. А знаєте, яка ще в селі робили таку маму? Мама свині різала, але дивіться. Ось таку кусочка. Знаєте маму мою, так? Чую. Да? А в ворота хто ставив тобі? Мелінтаз. Да? А ти ще рибу прилагала. Ну так. Ти бачиш? Ти поїв на місці. Дивись, Леся. Ще подожди, ще нагадаю. Якщо музикант ще грав. Ну, в мене батько покійний теж музикант. Ви знаєте, мав, да, батько? Він зразу писав. Папа, дід, папа, мій дід Мітя покійні, вони були музиканти, грали. Я грав на сон, грав на сон, грав на сон. Так, я ж кажу, ну,
Папы уже немає. Спочивай з Богом. Значить, дивіться, як ми робили сало здесь. Отакими кусочками ми його різали. Потім беремо кожен кусок, обвалакуємо в сіль і в банку, да? І в погріб. Потім мама достає сіль з чищаємо і з яйцями. От жарили. А ну на сьогоднішній день по чому ця красота? По чому вона? 150. 150 гривень кілограм. Ось такого обладнивої дівочки, впереді йде зима. Що треба зимою? Сало достали, картошку. Так, а оця красота по чому у нас? Лопаточка 150. Леся, вона ж горить. Так, ви в мене приїжджаєте кожен день, да? Бо я коли не ви кожен день тепер уже в мене. Так, да, ну приїжджаю. Дивіться, говядинку ви знаєте, що ви берете там. Ну, взагалі, я хочу сказати, що всі приводять кожен день домашнє м'ясо. Ну, я, допустим, приходив сюди на цього мужчин до тої жіночки. А взагалі, ви в м'ясний ряд зайшли і купили все, що ви хочете. Дайте сюди. А, ще один биток, почуєте? 200 гривень. 200 гривень кілограм, диви, який він аж грає. А ну, на скільки він буде, а, давайте. Риба в цій молодиця, берете руками. Да, так, да. А ну, на скільки він виходить? Вес 2,98 на 5, на 597. От, 597 гривень. Да. Так що, мої хорошенькі, дивіться, хто хоче, обалдено класний холодець, такий борщ, дивіться, то ви прийшли, взяли собі, порубали. Та ну, ви прийшли, вам порубали. Порубали і пішли. Все, Леся, на себе вже нема? Є. Є ще? Тільки 30 секунд. Скільки? 30 секунд? А ото, якщо ціло, ото ж шкурка, чи що таке висить? Ні, то по черево. По чому тобі по черево? Щоб... 150. 150. А ото ногу, якщо брати, скільки вона буде? Повністю? Так. Всю ногу. Ну, якщо брати по 100, ну, по 100 гривень. По 100 гривень. О, в неї приблизно скільки кілограм? Дивися, ту ногу по 100 гривень, можна привезти камеру ближче? По 100 гривень. Кілограм 12, дивися, та ти по 100 гривень пристав. Там можна, знаєш, свадьбу зробити в селі. Слухайте, так хочу селова свадьба, знаєте, куди хочу? Шалаш, так? Да? Раніше болгани, не раніше грали, болгани були. Там по 400-500 чоловік. Так. Він теж музикант. Він так? На Пандербаті грав, а я на Рудальник. Забути таке. Ну потім, да. Тоді 400-500 чоловік гуляли. Свадьби, да. Раніше ігри свадьби. Ігри заіграли, ігри. Да. Я хочу сказати, чуєте, я так любила. Оце до свадьби, значить так. Ставиться шалаш, неділю до свадьби, солома, пілки, а от і рунделики. Слухайте, ну це того вже немає. І свадьба 250-400 чоловік. Да. Неділю до свадьби. Невесту не видно. Ні. А украли невесту в кінці дня, вспомнили, що її нема, коли фату знімати. Так що... Або туфлі. Або туфлі, так. Да. Украли туфлю кого, а де та невеста? А він потім заставляє його прийти. А потім він собі... Чуєте, а потім жениху кажуть, знайшли невесту, треба приступити. Помните? В туфель ляли водку, поки випив жених туфель, тоді пропав жених невеста є. Воно так і було. Так. Так що хочу вам сказати, мої хорошенькі, саме головне – мира і здоров'я. А все остальне буде.